просто неба, у повітрі, в ефірі та під землею. Локації для своїх подій Google Fest обирає завжди надзвичайні. Людині поза контекстом і уявити важко, що можна робити у шахті підземки, крім будівельних робіт або, на крайній випадок, походеньок дігерів. Але Дніпро Google Fest на глибині 50 метрів під землею пригадав історію Прометея. Точніше, створив нову Дніпрометея повсталого. Головна принада кожного Гогольфесту – це завжди митецькі акції в незвичних місцях. Цьогоріч подібний перформанс відбувся під землею у шахті недобудованого Дніпровського метро. Там є і дуже цікаві речі, дуже цікаві форми, не тільки якісь страшилки, якими всіх лякають, а що це реально можливість для міста створити свою власну фішку. Режисер Дмитро Костюминський поставив музично-перформативний візуальний проект «Дніпрометей повстали» на глибині 50 метрів під землею на станції метро «Центральна». Чотири локації метро уособлювали чотири міфи про постать Прометея, який символізує нас усіх, замурованих у соціальні рамки. Глядач потрапляє в тунель, а далі починає занурюватися в глибини себе, де залишається із собою наодинці, прислухається до власного «я» і врешті отримує новий досвід. Суть саме в тому, що не тільки в тому, що ви бачите на сцені, але і в якому стані ви самі знаходитесь при цій атмосфері. А оскільки в метро зіграти виставу нереально, взагалі фізично, із-за цього люди будуть насправді за допомогою акторів і різних зовнішніх факторів потрапляти насправді в свіжий внутрішній світ і переживати оцю це життя Прометея. Проект «Дніпрометей повстали» – це ще й інший погляд на метро, спроба переосмислити цей простір та його сутність. У Гогольфеста є фішка, він ревіталізує, в кожному місті знаходять ось таку фішку, ревіталізує пространство, ну, куди, в принципі, невозможно попасти. Команда Гогольфесту має чималий досвід проведення таких івентів. Серед останніх – балет кранів та гранд-опера «Неро» в Маріуполі. Дія музично-перформативної постановки відбувалася під водою. Ми навесні зробили на фестивалі стартап Гогольфесту в Маріуполі, поставили оперу в судоремонтному заводі, який також там дуже великий рівень потреб по безпеці до нас було, де було, в принципі, непросто теж домовитись з усіма. Це теж були спецслужби, різні організації, яким ми намагались пояснити, що ми робимо, як ми робимо.